У Краматорську під час пожежі у багатоквартирному будинку двоє дітей отруїлися чадним газом. Пожежа сталася вчора о 6:30. Зі слів матері, вона недовго залишила дітей одних, коли у квартирі спалахнув вогонь. Про це розповів лікар-анестезіолог реанімаційного відділення дитячої лікарні Ігор Видиш. Коли вона прийшла, все було в огні, в диму. Вона визвала скорую, пожежних, дітей привезли. На настоящий момент состояние мальчика ближе к удовлетворительному, он переведен в профильное отделение. У девочки разбираемся, там печёночные показатели ненормальные. Это может быть не связано даже с пожаром. Дети получают необходимое лечение в полном объеме. Вогонь спалахнув у кухні, у двокімнатній квартирі на другому поверсі двоповерхового будинку. Вогнеборці оперативно локалізували пожежу о 19:03 та о 19:05 вже її ліквідували. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється.